На зупинці біля філармонії у Хмельницькому до салону тролейбусів війшла група контролерів. Далі контролери, рухаючись салоном, перевіряють у пасажирів наявність посвідчень та електронних квитків. Цього разу безбілетників не виявили, каже контролерка Світлана Бойко. Тут ніяких зауважень немає. Всі посвідчення, карточки всі пред'явили. На даний момент зауважень ніяких немає. Але це случаї рідкісні. Дуже багато є, що їдуть без посвідчення, їдуть без карточки. Ще є такі, що карточки навіть місцеві жителі, але ще навіть не брали її і не знають, що це таке. Світлана Бойко розповідає, на пасажирів, які не оплатили проїзд, адмінпротокол складала, додає, штраф 240 гривень. До когось одного звертається, кидається весь тролейбус. Возмущається, дуже возмущається, що це великі суми, 240 гривень, це дуже велика сума. Пояснюємо, що це 120 гривень плата за безкоштовний проїзд і 120 гривень адміністративний штраф. Валідацію робили? Я не пам'ятаю. Через банк. Хвилиночку. Ви не зробили валідацію. Бачите? Пасажирка тролейбусу Галина Люлько користується пільговим електронним квитком. Я постійно користуюся пільговою карткою і тут пенсійне посвідчення, в мене все при собі. Ольга Кузьменко має також пільговий електронний квиток. Каже, не розуміє, як повинні сплачувати проїзд ті, хто такого квитка не має. А якщо з села приїжджає пенсіонер, як вони повинні проїжджати цим громадським транспортом? Проблема, тому що приїжджають мої знайомі, подруги, і вони не можуть приїхати до мене, тому що вони не можуть оплатити цей тролейбус. У разі, якщо пасажир не має електронного квитка, сплатити за проїзд можна за допомогою разового квитка з QR-кодом та банківською карткою через термінал у кабіні водія. Водій тролейбуса за маршрутом номер 14 Катіон автостанція номер 2 Олександр Присяжний розповідає, така система незручна. Ну, неудобно, говорить, якось воно неправильно зроблено. Багато людей заходить, хочуть платити гроші, я їх назад відправляю. От зайшло 19 учнів і дві вчительки. Я кажу, мене накажуть і вас накажуть. І вони вийшли. Повністю на безготівкову плату проїзду у комунальному транспорті Хмельницького перейшли з 1 липня, розповідає заступниця директора з виробництва комунального підприємства «Електротранс» Наталія Свистун. Ми понесли певні фінансові збитки. Якщо аналізувати фінансову складову, то у нас мінус 47% по показниках до червня місяця. Що стосується штрафів, станом на сьогодні їх виписано 71. 27 тисяч – це за підсумками п'ятничного звіту по перевезеннях, ми перевезли тільки пільгових категорій. 6 тисяч по транспортним картам, ті, що по 5 гривень. 2 тисячі по QR-кодах і так само орієнтовно 2 тисячі по банківській безконтактній карті. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.